Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте? Бачите? Так, доброго дня. Так, доброго. Чудово, я вас теж чую, бачу усіх. Добрий. Скажіть, будь ласка, чи є у нас суб'єкт господарювання на громадських слуханнях? Це буду я. Представляйтесь, будь ласка. Ткача Льона Миколаївна, керівник проєктів компанії Сінга Грейн. Чудово. Чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях? У нас є учасники ще. Я попрошу зараз по черзі вас представитись. Будь ласка, пані Анастасія. Доброго дня. Я розробник проєкту від компанії ТОВ НСЕ «Екологія» Анастасія Бакалова. Чудово. І пані Катерина Величенко, вибачаюсь. Так, я представник замовника, директор ТОВ НСЕ «Екологія». Добре. Чекаємо традиційно 15 хвилин, чи приєднається громадськість до громадських слухань. О 10:15 продовжимо наші слухання. Дякую.
Ще раз доброго ранку. 10:15. Давайте будемо розпочинати наші громадські слухання. Сьогодні 31 липня 2024 року. Ми проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю Сінга Грейн стосовно планованої діяльності реконструкція елеваторного комплексу місткістю 84,7 тисяч метрів кубічних з розміщенням підприємства рослинної олії потужністю 0,8 тисяч тонн за добу насіння, що переробляється за адресою Миколаївська область, Первомайський район, село Берісти. Мене звати Грицак Олена, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання ми проводимо на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію 18 грудня 2017 року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля діяльності, яку він планує провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводилися офлайн. Проте через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, з березня 2020 року громадські слухання не проводились, а громадське обговорення проводилося в режимі надання письмових зауважень та пропозицій. Наприкінці червня 2023 року карантинні обмеження, пов'язані з ковідом, були відмінені на всій території України. Проте у нас діє режим воєнного стану, що внесло свої корективи в нашу з вами роботу. 13 липня 2023 року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який у тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань під час здійснення оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі також зазнала змін, оскільки з 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова 967 від 8 вересня 2023 року про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на 10.18 я повторюю своє запитання, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете озвучити це, включивши мікрофон, або ж написати в чат. В ефірі у нас тиша, в чаті у нас повідомлень немає. Отже, станом на 10.19 я фіксую, що на громадських слуханнях присутня п'ятеро учасників, серед яких двоє представників Міндовкілля як організатори даних слухань та троє представників суб'єкту господарювання. Представників громадськості на громадських слуханнях не фіксується. У зв'язку із чим, відповідно до постанови 989-ї, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом як головуючої на даних слуханнях. Відтак, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю Сінга Грейн стосовно планованої діяльності реконструкція елеваторного комплексу місткістю 84,7 тисяч метрів кубічних з розміщенням підприємства рослинної олії потужністю 0,8 тисяч тонн за добу насіння, що переробляється за адресою Миколаївська область, Первомайський район, село Берізьке. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу, всім бажаю мирного та гарного дня. До побачення.
Дякую, до побачення. Дякую, до побачення. Дякую, до побачення. До побачення.